Вітаю на каналі ТВ5 «Тема дня». Сьогодні говоримо про професійну освіту. І у нас в студії заступниця директора Департаменту освіти і науки Запорізької облдержадміністрації Олена Сороченко. Пані Олена, вітаємо вас. Президент нещодавно підписав указ про пріоритетні заходи щодо розвитку професійно-технічної освіти. Про що він та яке значення має? Ну, по-перше, це піднімає професійну освіту на надважливий рівень в Україні. Що передбачає цей указ? Гідні умови оплати праці педагогічних працівників, які працюють у закладах професійної освіти, кращі умови для навчання молоді, вирішення проблем нестачі робітничих кадрів для роботодавців, це в першу чергу. І кожен українець, мабуть, зможе отримати цікаву, затребувану на ринку праці професію. Це те, що головне в указі. Дивіться, ось був період такий в Україні, коли непопулярною була професійна освіта, і випускники шкіл не йшли до училищ, до ліцеїв, до коледжів, технічних саме. Ось які зараз переваги отримує випускник школи, який піде на навчання до такого закладу? Так, дійсно, ви праві, що нещодавно професійна освіта в нас була не дуже затребувана, але на сьогоднішній день і влада в державі, і влада на місцевому рівні робить це можливе для того, щоб популяризувати заклади професійної освіти і професії, які здобуваються там. Ну, перше, що може бути, це навчання триває від декількох місяців до 3-4 років, в залежності від віку, від вступу і так далі. Далі, учні зараховуються на навчання, як правило, без конкурсу. Це так також дуже важливо для дітей, які завершують 9 клас. Здебільшого навчання відбувається за рахунок коштів державного бюджету, місцевого бюджету на умовах регіонального та державного замовлення. Безкоштовне проживання в гуртожитку для учнів також, стипендія і оплата праці під час виробничого практики або виробничого навчання. І учні пільгових категорій, звичайно, забезпечуються і безкоштовним харчуванням, і безкоштовним проживанням, і іншими пільгами надаються їм, там, наприклад, кошти на придбання підручників. Так далі. Ще мені здається, що ми маємо зараз великий попит на робітничі професії, тож професія буде де працювати, де заробляти гроші. Ну, для молоді це теж важливо. Однозначно, я з вами погоджуюся. А які функції Ради з питань розвитку професійно-технічної освіти? Чи є потрібна Рада у Запорізькій області? Те, що створив на сьогоднішній день президент своїм указом, ця Рада при президентові має на меті об'єднувати зусилля всіх зацікавлених у розвитку професійної освіти. Це і роботодавці, і населення, і батьки, і діти, і так далі. Також підвищує увагу до суспільства, до робітничих професій. І члени Ради зможуть проаналізувати профільне законодавство і надати свої пропозиції щодо його вдосконалення. Що стосується Запорізької області. В Запорізькій області так, дійсно, функціонує Рада професійної освіти при обласній державній адміністрації. Функціонує вона з 2020 року. Раніше була Рада стейкхолдерів, так називалася. Які такі повноваження цієї Ради? Ну, перше, вона затверджує регіональне замовлення на місцевому рівні. Тобто, Рада працює над напрямками, над тими робітничими професіями, які необхідні саме для Запорізької області. Далі, погодження також іде оптимізації мережі або розвитку мережі закладів професійної освіти, сприяння модернізації закладів професійної освіти, матеріально-технічної бази і сприяння залученню інвесторів, як вітчизняних, так і іноземних. Це основні такі завдання Ради професійної освіти при обласній державній адміністрації. Ще одне цікаве питання. Чи плануються зміни до закону про професійну освіту? Він у нас був ухвалений ще у минулому столітті, 98-го року. Чи плануються такі зміни? Так, ви праві, дуже давно, і він сьогодні, заклади працюють, дуже складно працювати по законодавству, яке багато років тому назад у нас сьогоднішній день затверджене. Дійсно, сьогодні створена робоча група у Верховній Раді, Міністерство освіти разом з народними депутатами, з фахівцями у професійної освіті розробляють структуру закону, основні положення, у тому числі я також є членом цієї робочої групи. Я вам хочу сказати, іде він дуже так
є різні розуміння, суперечки, але він уже такому на гарному етапі. Я думаю, що ми дуже швидко його завершимо, і заклади професійної освіти зможуть отримати те, що вони хочуть. Тепер про статистику трохи. Скільки закладів професійно-технічної освіти зараз є в області, і та чи достатньо цього для регіону? А можливо, забагато? У закладі на сьогоднішній день існує 29, в Запорізькій області, 29 закладів професійної освіти. І з них 13 – це закладів вищого рівня, центри професійно-технічної освіти та вищі професійні училища, які готують кадри за 5 та 6 розрядом. 15 закладів базового рівня, які готують 3-4 розряд. І один структурний підрозділ закладу вищої освіти. Але є і проблеми, як ви говорите, є на сьогоднішній день 5 малокомплектних закладів, які, де чисельність до 200 осіб. Це Приморськ 117, це Осипенківський і Великобілозерський ліцей, 102 і 127 учнів. Тобто на сьогоднішній день буде проходити оптимізація закладів професійної освіти. Міністерство сьогодні, в міністерстві працює робоча група, яка буде надавати методичні рекомендації щодо існування мережі професійної освіти. Не буду говорити сьогодні про ключові моменти, щоб не лякати заклади професійної освіти, які малочисельні, але я думаю, що в нас буде найоптимальніша мережа в Україні. Вона сьогодні є дуже оптимальною, найкраща, мабуть, серед областей в Україні. А головні виклики, які ви бачите для розвитку професійної освіти, які вони? Ви знаєте, на сьогоднішній день ми вже з вами так говорили про низьку популярність та мотивацію для здобуття робітничих кадрів. Дуже застаріла матеріально-технічна база. Недостатня забезпеченість навчальними засобами та матеріалами. І низький рівень заробітної плати саме майстрів виробничого навчання, які навчають дитину майбутньої професії. І фінансування закладів освіти на сьогоднішній день здійснюється з різних бюджетів місцевих. Тобто немає такого одноманітності, яка б могла надати розвиток професійній освіті. Що мається на увазі? Частина фінансується з обласного бюджету, частина з міського бюджету, і частина ж підпорядковується обласному, обласній адміністрації, частина міській раді. Сьогодні міністерство працює на те, щоб оптимізувати управління закладами професійної освіти. Щоб було більш централізовано. Так, централізовано саме на обласному рівні. Я думаю, що з 2022 року саме так і буде. А чи є у нас приклади успішних проєктів на базі закладів професійної освіти? Так, звичайно, в нас є з чим пишатися серед тих закладів, які є. Це і Михайлівське вище професійне училище, це одне з найкращих закладів професійної освіти аграрного спрямування в Україні. Це Мелітопольське вище професійне училище, потім Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти, це Запорізьке училище моди і стилю, це обов'язково. Сьогодні ці заклади співпрацюють з багатьма проектами, в тому числі це проект UFLSkills, кращі практики в Україні на сьогоднішній день. Так що є з чим пишатися. А щодо співпраці і тим більше міжнародної, ви вже згадували про неї. Як співпрацюють міжнародні донорські організації з закладами професійної освіти в нашій області? Сьогодні в Україні працює така велика програма UFLSkills, кращі практики для сучасної України, і саме Запорізька область серед 7 пілотних областей. Саме в рамках цієї програми в Запорізькій області буде створено центр професійної досконалості, один із з 3 в Україні, це ми також цим пишаємося. Сам на базі Запорізького машинобудівного училища. Далі в межах цієї програми також 2 заклади професійної освіти будуть відремонтовані, буде оновлене обладнання, це Мелітопольський і Запорізький центри професійної освіти. Також на сьогоднішній день працює програма ООН з відновлення та розбудови миру. Вони співпрацюють на узбережжі Азовського моря на сьогоднішній день із 3 закладами професійної освіти. Тобто оновлюється матеріально-технічна база. Заходить проєкт USAID, економічна підтримка Східної України «Ера», і також проєкт сприяння економічній участі вразливих груп населення, включно з внутрішньо переміщеними особами в регіоні Азовського моря. Вони також будуть працювати дуже тісно з закладами професійної освіти, саме в напрямку економічних проєктів, навчати дитину бути бізнесменами.
Цікаво. Ну і давайте підсумовувати ось про все це, що ми поговорили. Які рішення ухвалюються загалом на рівні області для вдосконалення цієї системи? На сьогоднішній день, у кінці грудня попереднього року, дуже важливе рішення прийнято – це стратегічний план розвитку професійної освіти Запорізької області до 2027 року. Це дуже важливий документ. Ми перша в Україні область, яка затвердила цей документ, який бачить розвиток професійної освіти. Для що дає стратегії, стратегічний план? Він дає можливість з інвесторами працювати з нашими закладами професійної освіти. Це те, що в першу чергу. І заклади можуть бачити своє майбутнє, планувати, розробляти свої стратегії розвитку закладів. Що ж, дякуємо вам, побажаємо вам успіхів. Тож, сьогодні про професійну освіту говорили з нашою експерткою. Це була заступниця директора Департаменту освіти і науки Запорізької облдержадміністрації Олена Сороченко.